склала ситуація Цибере Павла позад війну? Павло Цибере, як грамотний юрист, міжнародник, як патріот Закарпаття, Подкарпатської Руси, продовжав свою дипломатичну роботу в Празі, у Москві і у различних письмах писав, доказував, що так називаємий міжнародний договор між Прагою і Москвою по Закарпатській Україні являється незаконним, бо Чехів, понятно, заставили договор підписувати, но Чехія в лиці Праги не сміла від імені Подкарпатської Руси підписувати міжнародні договори згідно Конституції Чехословакії, бо Подкарпатська Русь вже була незалежна національна республіка у Чехословацькій Федерації. З другого боку, на тому договорі ніхто не присутствував. Із русинов лише вернули незаконно до президентства чеського президента, то цей вибрав незаконного прем'єр-міністра або міністра закордонних справ, і в результаті так собі Сталін клепав міжнародний договор. Кстати, тот договор 29 июня 1945 года, по якому Подкарпатська Русь з іменем Закарпатська Україна, а потім простое Закарпаття, приєдналася до Совєтського Союзу, і до сих пір этот договор не значиться у законах України по історії України. Согласно Конституції України, будь-який міжнародний договор, який був приєднаний або заключений до створення незалежної України, лише тоді буде мати юридичну силу, якщо його тако надасть Верховна Рада. На сьогоднішній день тот єдиний міжнародний договор, по котрому Москва із Прагу у нас вирізали з Європи, приєднали до радянської України, в Україні не признається. Тоді ми пішли на зустріч і 1 грудня 1991 року проголосували за створення незалежної України, в якому Закарпаття іде в склад цієї держави, щоб вибрати собі древні доукраїнські, дорадянські права. Вже в 1947 році Павло Цибере посадили в тюрму. І знаєте як? Як англійського шпіона. Удивительно, що і тепер у нашій державі, якщо ти маєш своє мнення, ти обов'язково шпіон. Дораз тобі приклеять і различний ярлик якогось там сепаратиста, ізменника Родини, предателя Родини. Світ зійшов з розума. Або такий був і совєтський час. Така була і нещасна ота година, коли нас Сталін виривав з Європи європейський народ і затиснув до радянської України, але потім українські комуністи побили нас, забрали школи і почали українізацію русинов. А Павло Цибере сів у тюрму як англійський шпіон. Лем тоді, коли вже після смерті Сталіна при Хрущовові, лично Хрущов, коли узнав, що такого високого дипломата дика совєтська машина держить у тюрмі, то освободив його, визвав його, говорив із ним, общався з ним. Потім дали йому дозвіл, прийнятий був Харківський університет в качестві професора англійського язика, бо на посаду юриста боялися такого спеціаліста класти. Уже через 2 неділі уволили його. Не терпіли НКВДисти, КГБисти і прочі спеціальні служби правду. Не існує ні в державі, і нині. Ніхто не хоче чути правду. Уви, мусив потім довгий час перебиратися в различних простих роботах. У селі Петрівці він був учителем школи і, як скромний чоловік, умер. Умер великий русин у 79-му році. Ми отримали образця, як має поступити кожний русин.
Про нього розказували його односельчани покини Михайло Алмаший, а також мукачівські русини, котрі є одного села з ним. Но важно розуміти, ми ще раз кажемо, таку лічність, як Павел Цибере, ні Западна, ні Восточна Україна в історії своєї не мали. Хто з нами не согласний, поспорте. Но ми знаємо, що наш народ русинський талановитий і, навірно, кожен другий може бути керівником. Но в зв'язку з мудростю народа завжди дивилися, якщо керівна посада була зв'язана з партійним квитком, та не хотіли на ту роботу йти, а от люди із західного регіону України поголовно були комуністами і в наш край приходили бути комуністами, а нині їхні діти і внуки б'ють нас від імені націоналізму. Ми би хотіли напомнити внукам і дітям про то, як поступали їх предки. Бо ми тоді були народ європейський, демократичний, мирний. Таким зостаємося і нині в складі України. Моляся за Україну, боряся за єдинство України. І зато ми не дуже бажані. Ну, як собі люблять. Русини – це древній європейський народ, котрий нині радується, що є в нас велика Українська православна церква, де 20 мільйонів, думаю, не менше в Україні, то Українська канонічна церква, а значить, така держава, в котрій тільки много православних, має будущее. Ми віримо, що воскресший Господь поможе і всій Україні, і нам окремо в Закарпаттю свої права восстановити і зробити собі кращее будущее, кращее майбутнє.